Це населений пункт називають селом між двома країнами. Так склалось історично. Після Другої світової лінію кордону провели фактично посередині села. Так виникли малі селманці та великі селманці вже зі словацького боку. Щоб побачити рідню, яка жила за 100 метрів, місцевим доводилось їхати до пункту пропуску в Ужгород за 15 кілометрів. Та вже у 2005-му тут відкрили пішохідний пункт пропуску. Відновлення родинних зв'язків відродило і село. Люди почали займатися підприємництвом, продавати солодощі, спортивний одяг та інші речі біля кордону. Та вже нині мова йде про відкриття ще одного пункту пропуску вже автомобільного у сусідньому селі Палець-Комарівці. За словами сільського голови, певні домовленості зі словаками вже є. Село ж готове виділити землю для розбудови митної інфраструктури. Ми готові на то виділити земельний ділянок на новий пропускний пункт між Палець-Комарівцем і Руськи. Ми з цього не відказались. Митники написали заяву на виділення земельного ділянку. Ми рішенням сесії їм виділили почти 6 гектарів для будівництва пропускного пункту. В кінці минулого року були зустріч з словаками, вони також не возражають. Ну, смотрите, пропускний пункт, правильно. От це вже пару, одну, дві, три заправок. Тут і будівництво, і не це саме. Торгової точки. І я вважаю, що до нас прийде інвестор, що відкрить любой завод. Ми на все готові. Новий пункт пропуску буде розміщений в кількох кілометрах від пішохідного пункту. Однак тут перетинати кордон зможуть вже автівки до 7,5 тонн. Звідси до кордону зі Словаччиною приблизно 800 метрів. До нього веде ось така ґрунтова дорога. Та вже незабаром тут планують розбудувати відповідну інфраструктуру та відкрити новий пункт пропуску, який мав би розвантажити КПП «Ужгород» Вишнєнєміцьке. Як місцеві жителі, так і гості зі Словаччини таку ініціативу раду підтримують. Було б ліпше, звісно, не надо через Ужгород їхати в Словаччину. Було б добре, ано, ми тут маємо близько, тут так при нас, ано. Ми тут маємо близько. Близько, тож при нас добре би було. Автами би було супер, машиною. Однак відкриття нового пункту – питання не одного дня і навіть року, каже заступник начальника Закарпатської митниці. Всім перші кроки для цього вже зроблені. Вони дали дозвіл на землевідведення для Закарпатської митниці ДФС, і вже митниця вживає заходи щодо оформлення прав землекористування. Так, це довгий процес, він може зайняти і півроку землевідведення, але процес іде. І вони фактично вже навіть замовили, маючи орієнтований план земельної ділянки, вони вже навіть оформили концепцію пункту пропуску, який може бути, до речі, він має бути спільний пункт пропуску. Чому? Бо тому що Словаччина є членом Євросоюзу, Шенгенської зони. Там надається пріоритет при створенні нових пунктів пропуску, він має бути спільним. Якщо з розбудовою інфраструктури проблем не мало б виникати, то єдина затримка поки що через відсутність угоди про контроль у спільному пункті пропуску. Європейські країни у галузі перетину кордону користуються єдиним документом, всі однаково, це коди шенгенських кордонів. Він передбачає, що кожна країна-член ЄС має укласти з країною не ЄС, тобто з Україною, угоду про такий контроль у спільному місці. Тільки на підставі цієї угоди може бути пункт пропуску або на території Угорщини чи Словаччини, або на території України, як ми плануємо, припустимо, Палець-Комарівці, Руськи. Запланований пункт пропуску має вигідне та зручне розташування і при формуванні логістичної інфраструктури. Пропускна його здатність може бути десь 200 вантажівок маленьких, близько 1000 автомобілів легкових. І фактично він зніме питання, бо якщо брати ще карту Словаччини, то воно навіть швидше можна потрапляти в Україну, бо тому що не треба ще об'їжджати крюк і на Вишнєнєміцьке попадати. Плюс тут у нас попадає зразу на розв'язку і не блокує Ужгорода, попадає зразу на М3 і зразу на трасу вискакує. Та цей пункт пропуску не єдиний перспективний на Закарпатті. Торік було розроблено та затверджено програму розбудови митної інфраструктури. Згідно з аналізом, у рамках програми всього можна збудувати близько 18 нових пунктів пропуску. Серед них і на кордоні з Румунією, а саме Біла церква Сігету. Створення цієї програми дозволило як з боку обласної державної адміністрації певні кошти передбачати, і вже по Білій церкві, попри те, що мова йшла там ще з 7-го року, а безпосередні дії почалися в 2014 році, то вже в цьому році конкретно виділяються кошти, і вони починають заходи землевідведення. І це дозволяє говорити про те, що румуни дуже сильно зацікавлені, щоб побудувати цей міст. І якщо буде все добре, то ми можемо говорити про те, що в 2019 році вже буде відведена земля
і будуть здійснювати проєктні роботи. Також серед перспективних пунктів пропуску – Лубня, Волосати на кордоні з Польщею, Забріть-Уліч на кордоні зі Словаччиною. Ще один пункт пропуску – вже транспортний, Сторожниця – Загорб, Черне-Соломоново на кордоні з Словаччиною та Дейде-Берег-Дароц та Велика Палать-Нодьгодош на кордоні з Угорщиною. Ці пункти пропуску могли б розвантажити інші, тим самим пришвидшити перетин кордону для подорожувальників. Зі свого ж боку митники пообіцяли робити все можливе для втілення в життя всього запланованого.